Юлія Тимошенко готова до так званого часткового помилування. Про це після зустрічі лідерів опозиції із міністрами закордонних справ Польщі та Швеції заявив голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Варіант часткового помилування запропонував Європарламент. Він полягає в тому, що термін ув'язнення Тимошенко скорочується вдвічі. Однак екс-прем'єр буде обмежена в правах на 3 роки, зокрема не зможе брати участі в президентських виборах. До того ж, має виплатити штраф у 200 мільйонів доларів за втрати України за газовим контрактом. Так, Юлія Тимошенко згодна на часткове помилування. Вона це чітко зазначила, що вона робить серйозний крок. Вона для долі України готова прийняти часткове помилування. Ключова вимога Європейського Союзу – це зупинка політичних переслідувань. Не перерва в політичних переслідувань, а зупинка політичних переслідувань. І тому це вже зараз не залежить від її волі. І тут треба дуже чітко визначити, що зараз це перейшло в зовсім іншу стадію, де є ключова вимога членів країн, членів Європейського Союзу.